фактично неприхованої війни, розв'язаної регулярними військами російської. Ті, хто спробував незаконно впливати на волевиявлення наших депутатів, проголосувати за кандидатуру. Унікальний шанс, який дуже відповідальний український народ подарував українській державі, вперше обравши до українського парламенту проєвропейську конституційну більшість, таких можливостей не відкривалося перед Україною ще ніколи. Руйнували Збройні Сили України і українську армію. І мені надзвичайно приємно. Така ідеологічна рівновага, в якій Україна перебувала 23 роки, коли Україна балансувала між Сходом і Заходом, нарешті змінилася повною ясністю. 100% українців зараз за єдину державу. На більшість українців бачить її